Пекельний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Талановита тернополянка Ірина Кравчук розмальовує одяг. Жінка захоплюється японським живописом і танцями, творить стилізовані сценарії для святкувань, малює листівки, пише білі вірші, творить мініатюрні аксесуари для фей і ще багато іншого. І просто зараз ми поговоримо про те, Влад має зранку дуже кумедний настрій, поговоримо про те, як в одній людині вміщується стільки творчості. Доброго ранку, привіт. Ну, почнемо з захоплення розмальовувати одяг. Так? Коли ви почали цим займатися і чи багато одягу вже розмалювали свого, можливо, якщо це було в дитинстві, може, і маминого, і татового, бо знаю, як діти в дитинстві люблять щось розмальовувати, якщо стіни. Це одяг, так? Все розпочиналося зі стіни в 2 роки. Потім я зрозуміла, що можна моє і розмальовувати одяг. Так. До речі, що цікаве, я в дитинстві не розмальовувала стіни. Це дивно дуже, бо діти люблять дуже стіни розмальовувати, але в мене було багато дуже різного іншого тла і дуже багато було паперу довкола мене, і я всю свою творчість виливала на папір. А з одягом в мене вже любов почалася в більш старшому віці. Десь буквально, напевно, кілька років тому я відчула, що хочу розмальовувати одяг. Ну, саме в такій концепції, бо до цього я знала про розмальовування одягу, інколи навіть в мене замовляли розмалювати одяг там, або друзі просили, от намалюй мені тут ось саме це, цю картинку. Але сама концепція розмальовувати одяг саме тими такими концептуальними якимись ідейними речами, такими мінімалістичними якимись знаками, цікавими малюнками, то вже прийшло потім. Цей єдиноріг, він також розмальований, так? Так, то єдиноріг, він теж колись народився на цьому платі. Воно дуже було таке сумне постійно. Угу. Лише кольору марсали, але воно постійно просило: Іра, ну ти всім все розмальовуєш, ну чому ти мені не розмалюєш? Я кажу, ну добре, окей. Знаємо, що сьогодні у вашій сім'ї сталося поповнення, у вас народився котик. Ось цей котик, який от вже є намальований на ці прикраси. Це таке натхнення було зранку, чи не обов'язково мати натхнення, щоб малювати? В мене, напевно, що є завжди натхнення, просто дуже бракує годин в добі. Ну, зазвичай... Це багато людей нарікають. Так, дуже хочеться, щоб можна було, наприклад, в якісь моменти, коли є натхнення, зупинити десь час, напевно, що і там собі внести таку поправочку, ну, годинку часу на творчість, а потім знову вийти з цього порталу і продовжити займатися іншими справами буденними. Коротше, творчість дуже потребує додаткової ніші. От, як інколи дехто каже, що в них є 2 шлунки на солодке ще окремо, і то так само для творчості часто людей, які стали на творчий шлях, то їм треба окремої доби на творчість. Ви кажете, що натхнення ніколи не зникає, так? Ви завжди натхненна. Так, воно інколи може чуть-чуть, ну, якщо не прислухатися до нього, дуже важливо прислухатися, але воно до творчості можуть поспонукати дуже такі, навіть маленькі речі. Хтось може просто показати якусь річ свою, хтось може сказати якесь слово, кілька фраз, можна почути якусь історію, навіть просто побачити якийсь візуальний образ самого ранку чи серед ночі, і вже як така лампочка. Чик, і ти малюєш. Почали ми сьогодні говорити про одяг, і одразу виникає запитання, який стиль одягу притаманний вам, тому що ви досить сьогодні незвично так одягнені. Розкажіть трішки про свій стиль, так, в одязі, в образі. Ну, люди, які близькі мені, вони знають мою золоту спідницю, і це, в принципі, вони знають, що це мій якби буденний образ, але ця спідниця – це свято, яке завжди зі мною. І тому я, ну, інколи я вдягаю якісь такі, можливо, образи, які на перший погляд здаються святковими, але вони насправді для мене щоденні. Класно. Жінка в свято просто, так, кожен день. У мене багато є різних таких деталей, які я ношу з собою, як нагадування про щоденне свято. Свято миті. Класно. Це важливо пам'ятати про те, що ми самі створюємо для себе казку, свято і так далі. Так, знаємо, що ви захоплюєтеся Японією, японськими традиціями. Традиціями, японськими жінками, гейшами. Ще раз. Ося. Що можете сказати саме про цю картину? Що це за жінка? Може, ви знаєте? Ну, почну з того, що взагалі всі картини, які ми малюємо, вони такі трошки про нас.
І ті образи, які створюються в мене на картинах, які виникають, інколи вони навіть можуть спонтанно дуже виникати, вони також трохи про мене, про мої думки. І саме оця жінка, в мене завжди на картинах є такі поєднання різних ідей або концепцій, якісь образи, які в мене в той момент виникають, коли я малюю. От, і вона така дуже, ця картина така дуже про рівновагу і баланс, але про поєднання стихії в собі. Тому що, насправді, коли ми говоримо про рівновагу і баланс, інколи нам здається, що це обов'язково має бути людина там в позі йога, яка співає ом і вже відкинула все земне. Але, насправді, знайти баланс можна навіть коли всередині якісь, от в неї, бачите, там на зачісті такі хвилювання, хвиля якась є. Але, бачите, ця хвиля контрольована, вона в межах якраз її оцих кучерів і зачіски. От, і довкола неї стихії, там в неї, бачите, на одязі, переверніть так, а ну переверніть боком її. Так, і поверніть, гляньте, бачите, які там, там є кусочок пейзажу, всередині, всередині в ній, бачите, будинки є, і птахи летять, але вона водночас з одного боку має якісь свої межі, рамки, а з іншого боку вона безмежна, там можуть крила виростати. Тобто, і, коротше, баланс і гармонія може створюватися з різних речей, ну, можливо, навіть на перший погляд не поєднуваних, але якщо їх поставити в правильному напрямку, можна ту гармонію віднайти. Ну, і рибки там такі для миротворення плавають. Як це не крути, так? Все одно вона має гармонію. Вона така на всі боки гармонійна. А чому саме японський живопис? Чому саме східні традиції вам близькі? Колись я познайомилась, мені з західного теж дуже багато цікаво. Я, напевно, що з тих людей, які, коли пізнають якусь культуру, то знаходять там для себе багато всього цікавого. От, ну, щось своє всюди віднаходжу. А саме японське мистецтво мене захопило колись, ну, я одного разу познайомилась ще в студентські роки з ним, і дуже мені сподобався оцей лаконізм їхній і те, як вони за допомогою таких простих дуже образів або мінімальних таких ліній можуть передати дуже багато сенсів. І я тоді подумала, боже, це ж якраз те, що мені близьке. Я ж хотіла завжди так, і в мене в думках це відбувається. І тому я вирішила якраз поєднати, тому що в мене ось ці картини, вони не є традиційні. Тому що я вивчала японський живопис. А в Японії були чи ні? Не була, але я хотіла би побувати. Я думаю, все-таки, що Японія така, як вона є, вона все-таки не така, як в мене всередині. І тому я дуже часто, коли я говорю про свої картини в японському стилі, я називаю це «моя Японія». Ну, тобто, ми всі свої, напевно, що... Інтерпретація власна. Так, це все ми пропускаємо суто через свій досвід. І, напевно, що це прекрасно брати щось з різних сфер і культур і саме віднаходити там щось своє. От, і тому якраз в мене на картинах поєднується такий японський, східний і європейський стиль. І мені це дуже подобається, що я можу, ну, відчути таку в цьому свободу. Клас. Ми навіть можемо на ось цій картині так з котиком побачити, що ось елементи є. Так, елементи саме. Пані Ірино, ви маєте в Тернополі майстерню, в якій навчаєте діток малювати. Так, розкажіть про роботу з дітьми, чи легко навчати їх. І, зрештою, чи помітно вже з дитинства, що дитина в майбутньому матиме таке художнє майбутнє, так? Ну, в нас в майстерні є така концепція, що ми, кожен, хто приходить до нас, ми розповідаємо йому, що він вже художник. Тобто в нас немає розділення, що ти колись виростеш і станеш художником, або, наприклад, у тебе є задатки до цього, у тебе немає. Тобто ми вчимося бачити мистецтво різним дуже і вчимося бачити красу в різному. Тому що дуже часто, ну, особливо в дорослих вже є, бо це вже таке нашарування наших досвідів, ми дуже часто маємо якісь такі свої внутрішні еталони краси, якісь шаблони, стереотипи. Хоча дуже часто зараз говорять про те, що потрібно ламати стереотипи. І ми всі про це знаємо, але в певний момент ми все-таки бачимо той свій еталон і думаємо, ось тут треба підправити, і тоді буде гарно. От, а діти, вони якраз ще дуже такі більш вільні, щирі, і вони власне можуть бачити красу різну.
І це дуже насправді круто, і я пишаюся знайомством своїм з цими дітьми, які приходять до мене. От, і ми всі художники, просто ми дорослі художники, ми маємо більше досвіду. Вони такі самі художники, просто вони мають менше досвіду, але ми можемо в них повчитися дуже такої вагомої риси, це оцієї свободи мислення і оцього мистецтва бачити. От, і дуже так важливо, трепетно, те все плекати, щоб не загубити того, бо ми дуже так розгублюємо, бо все рівно довколишнє нам ті рамки постійно вибудовує. Так, вибудовує, але діти, вони прекрасні в цьому. Мирослава, а ти вмієш малювати? Ну, напевно, вмію, якщо каже пані Ірина, що всі з нас є художниками. На рівні Малевича квадратик, але у нас він буде не чорний, а помаранчевий, жовтий, так, в стиль «Файного ранку». Кажуть, що талановиті люди, талановиті у всьому. Це гасло, це сьогодні назва нашого ефіру, нашої розмови з вами. Чи погоджуєтеся ви з цим? Ну, тут оця фраза, я думаю, вона все-таки випливає з такого певного досвіду, бачите, коли людина проявляє певний якийсь свій талант, і потім вона відкриває в собі ще таланти. Угу. І тоді люди кажуть, боже, та ти ще й співати вмієш, ти ще й танцюєш, або, наприклад, ти ще й... Це ти ж переможниця третього сезону X-Factor. Так, і просто насправді дуже важливо почати відкривати в собі таланти. Бо я вірю в те, що кожен з нас має купу талантів насправді, але просто не кожен відважається розпочати їх в собі відкривати. І дуже часто буває так, що якщо вже потягнути оцю ниточку талантів, можна настільки багато в собі скарбів відкрити. І я продовжую постійно відкривати їх в собі, в інших людях. І ми насправді дуже мало про себе знаємо, і ми знаємо дуже мало про свої таланти. І от дуже круто, якщо ми почнемо, принаймні станемо на шлях відкриття от свого потенціалу. Сьогодні говоримо про дуже високе, давайте приземлимося і поговоримо про заробітки. Чи можна заробити на творчості, на своїх талантах? Можна. Просто є такий дуже важливий фактор, потрібно знайти своє середовище поціновувачів своєї творчості. Тому що є дуже багато справді художників з таким неймовірною такою технічною базою і ідеями, але так складаються обставини, що вони так, вони не знаходять того кола, де їх оцінюють, де можуть оцінити, справді от відчути цінність їхнього таланту і їхніх робіт. І дуже важливо, думаю, дуже важливо художнику бути активним і не опускати руки, продовжувати шукати саме те середовище, тому що всі художні ідеї насправді цінні і завжди знайдеться коло людей, які полюблять їх і які будуть готові співпрацювати з цими творчими людьми. От потрібно бути такими активними, смарт і сміливими. Потрібно бути сміливими. Навіть інколи буває так, що боїшся, але ти йдеш. Але ви неймовірна художниця. От сьогодні вам вдалося намалювати ось такого прекрасного котика. Скільки часу ви малювали? Я думаю, десь приблизно годинку-півтора пішло мені на цього котика. Ну, взагалі, цей котик, напевно, що зараз є уособленням моєї концепції про малювання потоком, тому що я дуже люблю малювати в потоці. В мене немає, наприклад, такої конкретної, наприклад, задумки, що я там от зараз це придумала і колись я це намалюю. Вже в ході ви розумієте, що ви малюєте? Відбувається якась подія або має відбутися якась подія, в мене виникають всередині образи, я хочу до них присвятити, наприклад, саме цю ілюстрацію або цю картину саме цій події. І я знала, що я завітаю до вас в гості, і я знала, що передача про ранок, і це буде ранок. Класно! І я тоді подумала, який ранок в мене буде сьогодні. І сьогодні він кішка. Я написала там білий віршик. Наша продюсерка Філія Зоряна буде дуже оцінити це інтерв'ю, тому що вона дуже любить котиків. Але це класно, тут менше, ніж за 2 години намалювати картину. Я вже знаю, що до вас телефонують люди. Алло, Іринко, значить, є 200 картин за сьогодні. Нема питань. Головне просто, щоб була свобода. Ну, свобода творчості. Бо коли є якісь певні рамки і кажуть, потрібно намалювати саме це і це, тоді вже потік так не працює. Ну, тут головне, щоб це йшло так від душі. А от яку кількість картин, найбільшу кількість картин за день вам вдалося намалювати? От мені просто цікаво, тому що
Менше, ніж за 2 години. Скільки було? Насправді, я думаю, що я теж, як я казала раніше, що я не знаю про свої можливості, що якби переді мною поставили якусь таку вагому завдання, то ви рекорд встановили. То я, можливо, побила якийсь рекорд. От просто в мене не стояло таких завдань ще серйозних. Але було таке, так, що... то 20 десь. Думаю, якби щось таке в стані потоку і можливо, в такому стилі, то 20, думаю, що би втнуло. Клас! Ідеї насправді літають довкола мене, і їх можна було б... Є ще песики, є ще у нас рибки, черепашки, курочки. Так, всі з крилами, і вони довкола. Пані Ірино, наостанок, про що мріють художники, і ким ви себе бачите через 5 років? Можливо, плануєте виставку картин, так? Розумію. Так, планую виставку. Хотілося б поділитися з людьми однією своєю ідеєю важливою. Вона теж в мене, в принципі, з'явилася в потоці. Ну, не те, щоб вона якось там назрівала, просто в мене сталися деякі події в житті. І я пам'ятаю навіть цей момент, це була минулого року, це була зима, от саме народження цієї ідеї, і я йду в сторону площі, там оцей каток наш, падає сніжок, і тут до мене приходить ця ідея. І люди йдуть повз мене, а я така зачарована йду і думаю, боже, люди, ви навіть не знаєте, що я щойно придумала. Класно, то розкажіть зараз, поділіться. І тоді я відчула, що я хочу цим поділитися, бо в мене насправді в голові дуже багато постійно виставок відбувається. Я, постійно є якісь такі концепції, ідеї, але не всіма мені хочеться ділитися, тобто я в собі їх проживаю, десь там є і те відкриття виставки. А коли матеріалізувати їх? От саме цією ідеєю я хотіла би поділитися, але я не знаю, чи мені розказувати. Я, певно, зараз не розкажу вам, а ви вже... У нас реальність. Це інтрига. У нас інтрига. Так, це буде інтрига, насправді. Я думаю, що це має бути дуже гарно, і обов'язково вас запрошу, бо хочу робити там і інсталяції, і теж має там бути така філософська концепція. А ми із задоволенням прийдемо. Так. Я сподіваюся, наші телегляди. Хай то буде інтрига. Бо я ще думаю просто, що там в потоці, напевно, ще щось з'явиться. Так додасться. Не хочеться зараз робити тих рамок. У нас у гостях Ірина Кравчук, художниця. Можете побачити, які класні картини саме малює Ірина. Ми вам дякуємо. Дякуємо, що завітали в студію «Файного ранку». Дякуємо. Прекрасний котик. Сьогодні я просто відкрив наш ранок. Так, і саме от дивлячись на нього, настрій просто все піднімається. Бажаємо вам побільше от таких класних картин. Натхнення, куток. Виставки. Так, ми вже хочемо прийти і побачити саме цей ваш задум, про який от так і нам не розказали. Я вже працюю над вашим баченням. Я готова розділити з вами радість від цієї виставки. Дякуємо дуже. Чекаємо на виставку Ірини, а також знаємо, що в Тернополі і області є також дуже багато різного роду подій, заходів. Пропонуємо вам зараз дізнатися про них.